які шокували усю Україну. Проблеми, які зачепили чи не кожного жителя Рівненщини. Ви дивитесь підсумки 2017-го. Теми року на Рівне 1. Вітаю всіх глядачів першого місцевого. Мене звати Олена Рибінська, і нині ми знаходимося у центрі нашого міста. Це «Теми року». Головний випуск новин, де ми покажемо про те, чим жило Рівне та область упродовж 2017 року. Сьогодні до нас, у нашу імпровізовану студію на вулиці, просто посеред Рівного, завітає чимало відомих журналістів, котрі висвітлювали не менш відомі теми, що стосуються нашого міста, а також матимемо бесіду із нашими колегами з Рівне-1, котрі завжди тримають руку на пульсі. Тож залишайтеся з нами, і ви попереду побачите чимало цікавого. Четвертий рік поспіль в Україні неспокійно, адже саме четвертий рік поспіль на сході іде війна. Саме війна, адже у щоденних зведеннях з фронту ми чуємо про щоденні постріли, вибухи, смерті і загиблих. Ні дня спокою не мають і ті, хто стоять на захисті, і ті, хто чекають своїх оборонців, їхні рідні, котрі тут чекають на мирній землі. А от що трапляється із нашими героями та захисниками, коли вони, власне, повертаються додому, туди, де їх чекають. Цю тему вирішив висвітлити і продовжує це робити наш колега, журналіст видавничого дому «ОГО» Олександр Шевчук. Вітаю. Привет. Вітаю, Олександре. Власне, з чого почалося оце висвітлення вам цієї теми, непростої теми, котру ми, ну, можна сказати, і до сих пір навіть, напевно, наполовину не знаємо, як правильно висвітлювати? Для мене це почалося з поста в Фейсбук, на який я натрапив, в ньому один із користувачів розповідав про те, як він їхав, це навіть було не на Рівненщині, він просто їхав в бік Луцька і побачив на узбіччі дороги молодого хлопця, який йшов. Він зупинився, вирішив його підвезти, як виявилося, що цей хлопець іде пішки, тому що відмовився його вести перевізник, маршрутник, заявивши про те, що він його туди не посилав, ну, за словами цього чоловіка, який написав у Фейсбук. А цей хлопець воює в зоні АТО з 14-го року, має 4 контузії. І, скажімо, те, що ця заява про те, що я тебе туди не посилав, це з розмов з людьми, які були, наприклад, на інших війнах, вони теж це чули. І це мене зачепило. Коли ми говоримо загалом про проблеми атовців, ми так чи інакше маємо, як мені здається, справу з певною двоякістю, з певним дуалізмом. Тобто, що стосується саме військовослужбовців? Так, які були в зоні відношення АТО. До них, так? Так, дивіться, то один, наприклад, відмовився вести. Про це теж ми робили публікацію ще й на Рівненщині, таке було, що випхали. А є люди, які радо це везуть атовців, і навіть в одному із маршрутів Рівного є висить оголошення, що ми учасників АТО беремо без ліміту, тобто дякуємо за службу. Ну ось дивись, Сашко, один із аспектів, так, це от перевезення, а другий, одне із нарікань, це необізнаність, власне, тих, хто вернувся з війни, не всі знають свої права. Я з цим стикався. Я говорив з одним з учасників АТО на запитання, а що тебе хвилює, що тобі важливо? Він каже, ну дивись, я прийшов з війни, а що далі робити, я не знаю. Ну, куди звертатись, які документи нести. Саме тому це мене і надихнуло писати далі, тобто розповісти про певні пільги, які мають ці люди. І тут потрібно розуміти правильно, що ми не можемо говорити, що це недоопрацювання, наприклад, держави, так? Чи певних служб. Так, чи певних служб. Як говорять психологи, я говорив, що багато атовців просто не хочуть про це говорити, оскільки участь в війні – це травмуюче, для них тяжко згадувати. Наприклад, і інформації багато про те, є і інфографіки, правда. Є окреме видання, де там книжка, де описуються всі пільги, які мають і ці люди. Однак для багатьох просто страшно це згадувати. Комусь, можливо, не хочеться ходити щось добиватись, просити. Тобто це певне таке теж, що він доросла людина і мусить звертатися по щось там.
Власне, якщо ми перевізників, якщо так власне говорити, змусити їх чітко дотримуватися, так ми не можемо, хоча прописано є. Якщо хтось порушує права учасника, то будь-який він може звертатися в інстанції. А до речі, були випадки, коли там ліцензію з перевізника зняли, наприклад? Чи це вибаченнями і все? Я не чув, але наприклад, ось нещодавно не стосовно там було засідання по міської ради з приводу того, що в грубій формі відмовився вести там пенсіонерку, правда? Я думаю, що якщо хтось звертається, то будь-яка реакція з письмовою заявою має бути. Ось. Сам я не чув. Насправді я стикнувся з тим, що оскільки я писав, наприклад, в соціальних мережах, що пишіть про свої проблеми, ці люди неохоче говорять про це. Можливо, тому що поки що мені не довіряють, як журналісту, правда, хто він такий, чому я повинен з ним. А також частина тому, що, ну, знову ж таки, повторюся, це дуже делікатна тема, про яку і мені, і всім нам треба ще навчитись говорити. Ну, от, власне, про бізнес журналістів. Ми так з тобою на завершення нашого блоку. Що варто таки знати, може, і журналістам в свою чергу? Так, адже певна влада, певні важелі ми маємо в своїх руках, які можуть зіграти в майбутньому основну роль. Я хочу сказати, що важливо... Хотів би, щоб мої колеги теж більш детально звернули увагу на цю проблему. Тому що фактично ми маємо навіть після цих 4 років велику кількість людей, які повернулися, це, умовно кажучи, ціле покоління. І багато, наприклад, з цих людей є прикладом того, як вони стали активними, як вони працюють над собою. Багато хто з особистих розмов не для преси, я знаю, що багато хто, повернувшись з зони АТО, розпочав якусь свою власну справу. Там, наприклад, є багато випадків, коли в Києві починали бізнеси, да, дуже багато людей. Тобто важливо нам усім, суспільству, уникати певних стереотипів стосовно учасників АТО, як позитивних, так і негативних. Ми повинні розуміти, що перед нами живі люди, правда, які справді багато хто зробив для нас подвиг, всі зробили для нас подвиг тим, що пожертвували частиною свого життя, фактично роками життя. Як мінімум ми їм вдячні за це, а як максимум, коротке резюме підведу, як максимум ми не повинні забувати, що 4 роки – це не рутина, і війна йде до сих пір, а ми повинні бути з вами свідомими. І ми продовжуємо. Тіло людини – це оболонка для душі. І вони мають існувати у співдружності та гармонії. Ну, звісно, якщо хочуть бути успішними та щасливими. Бо чим сильніша оболонка, тим безпечніше і надійніше себе почуває те, що у ній заховано. Тож і людина – це душа будинку, яка у ній живе. І якщо останній перебуває, м'яко кажучи, в аварійному стані і на грані руйнації, що тоді? Як думаєте, що буде з тим, хто живе у ньому, власне, у будинку? Ось така підводка надзвичайно цікава. І тема надзвичайно цікава, яку висвітлює минулий рік, висвітлювала Анна Хіночик, моя колега. Вітаю тебе, Аню. Ти є автором і журналістом програми «Комунальний патруль», і набачитися тобі довелося за цей рік чимало. Ну от, власне, розкажи про те, що ти бачила і що показувала. Чесно кажучи, таких історій безліч, і, напевно, одна програма навряд чи би вмістила весь цей перелік. Що найжахливіше, це те, що житловий фонд Рівненщини, він в дуже аварійному стані, і в тому числі комунальники нашого міста перекладають цю проблему одне на одного, вони її ігнорують, дуже часто не хочуть вирішувати питання, які наболіли, відповідно, люди також не знають, куди йти, до кого стукати, що їм робити. А також, що вражає дуже в великій мірі, байдужість людей до того житла, в якому вони самих живуть. Самих мешканців, маєш на увазі? Так, самих мешканців. Тому що навіть, от я спостерігала такий факт, що більше люди похилого віку, пенсійного віку, вони більш активніші, вони більш енергійніші, вони мають більше розуміння, як вирішувати ці проблеми, а молодь, вона взагалі в дуже великій більшості своїй, вона пасивна, абсолютно. І це дуже неприємно вражає. От, і відповідно, ну, можна було би показати в наступному сюжеті про те, як все погано, от, бо, звісно, воно насправді добре не є, але хочеться показати тих людей, які подолали перешкоди, тому що вчитися можна не
лише на своїх помилках, але й на чужих успіхах. Відповідно, давайте подивимось наступний сюжет. У будинку на Дубенській БОС-9. Проблем хоч греблю гати. Аварійна електрика, грибок, гнилі комунікації. За власний кошт своїми силами поміняли комунікації, ну, такі як водопровід, водовідведення та електрика. Ось. Хоча за це ми платимо гроші за обслуговування цих комунікацій. ЖКП у них для галочки. Вже давно багато робіт роблять самотужки за власний кошт, а створити ОСББ не можуть. Мешканка будинку пані Людмила каже, радянський менталітет надто сильний. І вивітриться коли – невідомо. Повішував ЖЕК своє оголошення, щоб позбирались люди. Позбирались люди, так як в нас дуже багато пенсіонерів, будинку. І захотіли лишитися в ЖЕКу, так як довіряють ЖЕКам. А нам, молодим, це лишається, що ставати за свої гроші під'їзди робити. У Рівному, каже Олексійчук, майже відсутня культура проживання і розуміння того, що проблеми будинку – це насамперед справа самих мешканців, а вже потім ЖКП, ОСББ чи управляючих компаній. Насправді житловий будинок, який ми приватизували у вигляді квартири – це наш. Ця бабця, яка проживає в приватному секторі в СМКТ чи в іншому районі нашого міста, вона не приходить до міського голови з рукою і каже, зроби, синочку, мені дах. Вона знає, що це її проблема. Так само і рівняні, які проживають в багатоквартирних будинках, які приватизували своє помешкання, вони повинні віддати належне, що це їхнє і їм його треба належно утримувати. Якщо жителям байдуже, то ніхто із комунальних структур і пальцем не ворухне. Є спільно сумісною власністю, відповідно, єдиний дах для всіх від першого поверху до 10-го, якщо це 10-й поверховий будинок. Відповідно, його легше лагодити і дешевше. Що бабця буде витрачати там кошти свої на єдиний дах, бо вона єдиний співвласник, власник цього будиночку. А там, де, ну, скажімо, 50-квартирний будинок, вони будуть всі разом, скажімо, скидатися до кишені чи до копілки і, відповідно, разом витрачати. Погано було, але буде ще гірше, якщо не створити ОСББ, кажуть рівненські експерти житлово-комунальних питань. Чого вони очікують, я, чесно кажучи, не знаю. Зважаючи на повну непрозорість роботи міської влади в комунальній сфері, зважаючи на те, що є всі підстави вважати, що будуть заведені просто-напросто свої якісь управляючі компанії, ну, відповідно, вони ж будуть заведені не для того, щоб дуже переживати за мешканців. Був ЖЕК, гроші, як у прірву, каже дід Іван. Стало ОСББ, так досвіду його голові бракує. Отак і побиваються, аби хоч на плаву втриматися. Для цього треба організація, то раз, щоб організовував хто-то, по-друге. А кошти? А треба знати, як ці кошти розходувати. Вони ще не в курсі діла, як ці кошти. Чи платити готівкою, чи по перерахунку. Чи бросили на произвол і кинули мешканцям, розумієте, а ви робіть, як хочете. Всі, хто хоче капітально відремонтуватись, можуть скористатися міською програмою співфінансування 40 на 60, де 60% мають зібрати мешканці, решту нададуть із міської скарбниці. На це в бюджеті кошти передбачаються, і допоможемо їм з оформленням документів, і вони вже самі собі будуть шукати підрядну організацію, яка їм виконає вказані роботи. Іншого немає. На жаль, у тарифі квартирної оплати немає такої складової, як капітальний ремонт житлового фонду. Там тільки є поточне утримання і дрібний ремонт. Об'єднатися мало, так само, як і отримувати гроші від мешканців по квартплаті. Треба ще й навчитись заробляти ці гроші для будинку з інших джерел. При бажанні способів для цього вистачає, каже голова ради голів ОСББ міста Рівне Роман Олексійчук. Ми можемо залучити, наприклад, там розмістити в себе на будинку там антенну мобільних провайдерів. Різні, відповідно, буде надходити орендна плата за оренду приміщення, ну,
горища. Шукати інвестора, якому дах потрібен – ще один спосіб заробітку для ОСББ. Він і сонячні панелі розмістить на вашій покрівлі, і за її оренду заплатить. А як дуже пощастить, то ще й відремонтує. Якщо б розміщати обладнання, то його треба відремонтувати, щоб воно простояло як мінімум 13 років. Навіть даже у нас такі були розмови в Києві з інвесторами, що власне вони готові зробити ремонт даху, сплачувати оренду, поставити обладнання, заробити 13 років на цьому обладнанні, а далі після 30-го року залишити це обладнання для об'єднання співвласників. Якщо б хотів би розмістити це за містом, створити таке зелене поле енергетичне, відповідно треба мати дозвіл і мати земельну ділянку. Це і є проблема для інвестора. Дах він знаходиться високо, відповідно, затінювання нічого не буде, тому є для них це цікаво. Взагалі, чому це цікаво для інвестора? Це зелений тариф. Відповідно, виробивши по зеленому тарифу 1 кВт, він йому відшкодовується фактично за 3. І показує на власному прикладі. Дахова котельня, яка і гарячу воду підігріває, і будинок опалює за допомогою енергії сонця. Вона з'явилась на житловому будинку на вулиці Тихий 7. Економія енергоносіїв 30%. Обійшлося таке комунальне ноу-хау в 591 тисячу гривень. Далі вирішили написати заявку в муніципальну програму сталого розвитку. Ми писали двічі. Минулого року нам відмовили, а цей рік, 16-й, нам задовільнили. І ми змогли реалізувати даний проект з співфінансуванням міста і нашої громади. Наша доля участі в проєкті коштувала нам 30%. Місто, відповідно, профінансувало на 70%. Проте на цьому мешканці будинку на вулиці Тихій вирішили не зупинятись. На свої 30% взяли ще теплого кредиту. Чим зекономили свої витрати на даний проєкт? Скубнули звідки можна було. В кінці минулого року був зреалізований, змонтований цей проєкт і запущений вже в експлуатацію. Роман Олексійчук каже, сонячна котельня вже пройшла випробування морозами. При мінус 20 і при мінус 10 цього року. І, власне, коли була температура при мінус 20, сонячні панелі могли нагрівати теплоносії до 65 градусів, незважаючи на те, що на вулиці мінус 20. Зелений тариф діятиме до 2030 року. Відтак і інвестори щедроти роздаватимуть тільки до того часу. Після втрати інтересу до зеленого тарифу сонячні панелі дістануться у власність будинку. І хоч їхня працездатність буде на порядок нижчою, та все ж достатньою, щоб забезпечити потреби будинку. А от чи прогавлять таку можливість ОСББ – особиста справа кожного ОСББ. Майструють сонячні панелі власноруч, наприклад, здолбунівчанин Ігор Квачун. Дана сонячна панель зараз стоїть на південну сторону. Відповідно, заряджається в нас, йде до автоматів. І звідси вже йде напруга в нас на заряд акумуляторів униз, у квартиру. Жити без переплат здолбунівчанин вже другий рік економить і на електроенергії, і на обігріві. Зранку вранці, от прокидаючись і йдучи на роботу, я запускаю свою сонячну систему, відповідно, яка за день заряджає мені повністю всі акумулятори. І ввечері приходячи вже, я вмикаю прилади і користуюся електроенергією від заряджених акумуляторів від сонячних батарей. 15 кВт енергії в місяць виробляють ці сонячні панелі, а вистачає цієї енергії. На 8 годин роботи споживачі будуть підключені потужністю 200 Вт. Тобто я можу підключити і навіть систему опалення, невеличкий обігрівач. Відповідно, там буде годинки 4, він може в мене такого в режимі підтримування тепла працювати. Півдня, півдоби можна споживати, протриматися. Та перед тим Ігор Квачун з півроку ретельно планував, вираховував, скільки вартуватиме така сонячна система. Система дана обійшлася десь таку в межах 5-6 тисяч гривень. І коли окупиться? Через років, я думаю, так, років 2-3, якщо буде це є, можливо, так, швидше, як буде сонце, швидше більше сонячних днів, відповідно, буде, то воно окупність буде швидше. І навіть як розміщена буде для більшого ефекту. Тут півроку я поки писав помаленьку, що таке, записував ці всі дані, що розрахунки відповідно йдуть. Ну, це варти, акумулятори йдуть.
Так, це таблиці йдуть у нас сюди. Ось потужність втрати в проводах, ємність акумулятора, відповідно падіння напруги. До слова, пан Ігор віднедавна не єдиний у Здолбунові, хто опанував енергію сонця і використав її собі на користь. Бачачи результати, його сусіда і собі встановив сонячні панелі. Двічі продана труба газова. Думаєте, провели за власний кошт газ і на тому видатки закінчилися? Так донедавна думав і пан Григорій із села Городище. 10 років тому, затягнувши паси, разом із сусідами складав гривня до гривні, аби позбутись печі і зажити в комфорті й теплі. Це було в 2006 році, це були гроші для нас дуже великі. І нас тут декілька, ну, чоловік 80 в кооперативі нашому приблизно, зложилися свої кошти, купили матеріали, все повністю і привели до будинку газ. Новина про можливу абонплату не робила такого галасу по всій країні, що ігнорувати людське обурення владна верхівкам не стала. Так звану абонплату відмінили. Пройшло з півроку, і інша новина, як обухом об голову. Планують чергове підвищення тарифів на тепло. Хотіли без шуму і пилу, вийшло зі скандалом. Бо люди про це дізналися і на обговорення прийшли. Ви не зареєструвалися для... Вибачте, у мене є ось список, хто зареєструвався. А в мене є лист на адресу сектору на теплоенерго, в якому написано, що дякуємо за вашу реєстрацію. Ми вас внесли до реєстрації. Я цей порядок реєстрації зазначений на сайті НКРЕКП. Відповідно до порядку зазначено на сайті. Я не отримував. Я відповідаю, що я керівник сектору НКРЕКП. Ви не отримали. Говорили, балакали, а комусь посадові особи і рота затикали. Я вважаю, що ви... Вибачте, ви не зареєструвалися. Ага. Я звернувся до тих, хто зареєструвався, для відкрите обговорення. Зачитайте, будь ласка, проєкт рішень повністю. Зачитайте, будь ласка, проєкт. Вибачте, ви не учасник цього обговорення. Врешті обговорення, яким через активність представників громадськості не судилося стати таємним, скінчилися, так і не почавшись. В свою чергу, Рада реформ Рівного звернулась в НКРЕКП з вимогою провести повторні обговорення тарифів і на офіційному сайті розмістити усі розрахунки по його формуванню. Крім того, активісти написали заяву в поліцію, вимагають розслідування справи і покарання осіб, які зловживали посадовим становищем та внесли недостовірні дані в офіційні документи. Тарифи на теплопостачання захмарні, проте тепловтрати в будинках і бюджетних установах, у яких про енергоефективність і не чули, ще більш шокуючі. 30% втрачається через там 35 через тепла, через стіни, 25 через дах, ну і там далі вікна, підвали і так далі. Тобто в кожному будинку є якісь свої проблемні зони. Саме над їхнім утепленням і слід працювати в першу чергу, особливо якщо бракує грошей на усі сучасні методи енергозбереження. Звертати увагу на те, що дуже легко виправити, наприклад, побиті вікна або вибиті вікна, тобто це те, що дуже просто усунути, тобто не потребує якихось суперкапіталовкладень і швидко буде давати ефект, бо розбите вікно – це там просто реально гроші на вітер. Радянська система будівництва – одна з основних причин, що тепло тікає з людських осель, каже експерт з енергоефективності Дмитро Сакалюк. Таке це те, що ми бачимо, проблеми в будинках є стандартні для всієї України, просто десь більше, десь менше, в залежності від якості будівельних робіт, від того, з чого зроблений цей будинок, тобто з силікатної цегли, з червоної, з пустотних плит і так далі. Зарадити може енергоменеджмент. Це річ, яка просто потребує адміністративного впливу і взагалі не потребує грошей. При цьому, якщо це дивитись на одну школу там, і три вікна, це одна там, сума там, в 10 гривень, наприклад, за ніч. Але якщо дивитись в масштабах Рівного, 30 шкіл, по 3 вікна, по 10 гривень, а це все наші податки. І за які можна було в майбутньому там, утеплювати ті самі вікна чи їх замінювати. Відтак тим, хто скаржиться на дорожнечу енергоефективних методів, варто підрахувати, скільки тепла тікає через неутеплені і діряві дахи, стіни, вікна та вхідні двері. І скільки втече ще, поки мешканці багатьох багатоповерхівок все ніяк не наважаться створити ОСББ і рятувати свої будинки та особисті гаманці. Анна Хіночик для Темроку. Їсти дорого. Саме так можна було охарактеризувати 2017 рік. Адже у порівнянні з попередніми роками ціни виросли не лише на речі та нерухомість, а й на харчі. Причому подекуди настільки сильно, що аж вдарили по кишенях споживачів.
Причин, як завжди, декілька. Відтак, і цінові коливання, і про цінові коливання вирішила дізнатися наша Анастасія Кучеренко. Вітаю тебе, Настю. Власне, що і чому здорожчало, що кажуть про це експерти? Ну, а для глядачів, я думаю, буде цікаво, які ж цінники вони побачать у наступному вже 2018 році. Коливанням цін на ринках Рівного уже нікого не здивуєш. Щоправда, цьогорічне здорожчання м'яса, хліба та молока обурило багатьох людей. Отож, одна з основних причин – це те, що держава вже не контролює ціни на продукти харчування. Ну, а я пропоную переглянути детальніше у моєму сюжеті. Знову зросли ціни. Такими заголовками лякали рівняну впродовж усього 2017 року. Та й самі, щораз вирушаючи на базар та магазин, помічали, що-що, а продукти тільки й додавали у вартості. Таку причину спустошення гаманців чиновники пояснювали скасуванням регулювання цін державою на харчі. Першими стрибнули у ціні молочні товари – більше, ніж на 20%. Скорочення виробництва молока в Україні та зменшення поголів'я корів у порівнянні з минулим роком – ось і причини, зазначають фермери. Кажуть, утримувати корів нині геть нелегко, та й держава не надто допомагає. Потрібна допомога, зацікавленість у даному господарстві. Я ж кажу, оставлені ні на кого, ніхто не інтересується. Якісь колись там якісь збори, навчання були, а зараз он рік ніяких зборів не було, нічого, хоч що хочу роби. Хоч це я дій, не дій, та нікому воно не цікаво. А я не знаю, чому так держава кинула нас на призволяще. Ми, считай, півгорода наше молоко постачаємо. Другими піднялися ціни на хлібобуличні вироби на 13%. Причини – підвищення мінімальної заробітної плати та здорожчання енергоносіїв і газу для промисловості. Крім того, у минулому році націнка на хліб не могла перевищувати 8% від вартості. Втім, з 1 липня цьогоріч ціни відпустили у вільне плавання. Ціни на основні продукти харчування є вільними, і вони державою, і, зокрема, обласною державною адміністрацією, не регулюються. Вони встановлюються безпосередньо як виробниками, це оптові пісні ціни, і роздрібні ціни встановлюються підприємствами роздрібної торгівлі. Ну, виходячи з тих конкурентних умов, в яких вони працюють. Рекордсменом у здорожченні сміливо можна назвати національний делікатес. Сало у 2017-му зросло у ціні на 50%. Не пасе задніх і м'ясо, вартість якого підскочила на 30%. Надзвичайно велика закупівельна ціна. Вона подорожчала з минулим роком майже в два рази. Через то дороге сало. Люди годують рік, здають добрий товар і не хочуть за нього взяти мало. Відповідно, які гроші вкладені на відгодівлю, ну, звичайно, людина за свій труд хоче отримати і достойну оплату. Подорожчали нашого вітчизняного товару дуже мало, через те люди віддають його. Закупівельна ціна дорога, ми так само дорого беремо, дорого продаємо сало. Сьогодні сало одне із самих худових, його навіть купляють більше, ніж м'ясо. Втім, експерти заспокоюють. Десь додалося, а десь навпаки. За цей рік знизились ціни на гречку та цукор. Та й перші місяці нового року мають бути стабільними у формуванні цін на продукти, переконують економісти. Якщо спостерігати по закінченню року, по грудні, то от якщо тенденції не поміняються, то в грудні, можна сказати, що такого суттєвого подорожчання зараз не відбувається. Тобто будемо надіятися на те, що вже в слідуючому році різкого подорожчання, ну, підстав для там різкого подорожчання цін, економічних підстав ми не бачимо. Втім, вже з січня 2018 року українцям обіцяють ріст мінімальної заробітної плати до 3723 гривень. Тож, попри усі економічні прогнози, може спрацювати життєва ланцюгова реакція. Більше отримуєте, то й більше платіть. Такі вони – українські реалії. Анастасія Кучеренко, Володимир Захаров, Роман Мельничук. Спеціально для Тем року.